Зрештою, по завершенню першого тайму в столиці Слобожанщини гості про подібне могли тільки мріяти, адже вони 0-2 безнадійно поступалися горіли, маючи купу проблем зі складом, адже через низку травм провідних виконавців на поїздку до Харкова вони ледь нашкребли 10 гравців. Господарі, у свою чергу, були рішуче налаштовані реваншуватися за принизливу поразку 0-5 у першому колі у Покровському, і вже на 6-й хвилині Бондар відкрив рахунок. А практично сигналом на відпочинок Свиридов подвоїв результат, смачно тріснувши, після чого голкіпер покровчан Васильченко не виручив свою команду. Здавалося, гол у роздягальню мав психологічно зламати титанів. Втім, вони у відповідності до власної назви з поновленням гри у другому таймі вже у його дебюті відродили інтригу, коли Міленький скоротив відставання до мінімуму. Далі більше. Гості, спіймавши кураж, не посоромилися і поновити рівновагу. Доманський по хокейному на п'ятачку встиг підставити, щоправда, не ключку, а ногу. І вже нічия 2-2. За хвилину по цьому спантеличені і отетерілі залізничники Харкова забивають м'яч у власні ворота, коли десь у схожому з попереднім стилі його у свої ворота зрізав Бондар. У відповідності до розвитку подій у зустрічі у ній запахло сенсацією, проте гол Овсянникова на передостанній хвилині поєдинку було схоже на те, що зніме в ній всю інтригу, але, як з'ясувалося опісля, він тільки роздмухав її вогнище. Вже за якусь мить помилка господарів при зміні польового виконавця призвела до того, що Ященко з близької відстані гарматою в притул розстріляв площину білого прямокутника Локомотиву. Втім, і то ще було не все. Залізничники з п'ятим польовим побігли забивати, щоб бодай звести матч до нічиєї. Зрештою, самі пропустили спочатку разючу контратаку 2-2, а згодом і м'яч, який через оборонця у ворота спрямував Доманський. Шалена розв'язка цікавого поєдинку. Тяжелая игра, конечно. Другой здесь на выезде в Локомотив у меня ждали. Но хотелось год закончить на мажорной ноте, поэтому мы очень серьезно готовились именно к этой игре. Даже предыдущую как бы чуть-чуть так пропустили мимо ушей, хотя нельзя такое делать. Мы готовились именно на Локомотив. Плюс у нас послезавтра у президента день рождения. Хотелось как бы ему подарок сделать. Ну, как видите, получилось. Поэтому, пользуясь случаем, наперед поздравляю от команды, от лица команды.